Ну і Джо Байден завтра відвідає Ізраїль. Про візит американського очільника повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен. Джо Байден вирушить до Ізраїлю, щоб продемонструвати свою непохитну підтримку і провести консультації щодо військової допомоги. Після Ізраїлю президент Сполучених Штатів Америки вирушить до Йорданії, де зустрінеться із королем Абдалою, президентом Єгипту та президентом Палестинської автономії. Зокрема, обговорять гуманітарні потреби цивільного населення в Газі.